У Рахові відбулася позачергова сесія районної ради 7-го скликання. На порядку денному – питання, які стосувалися освітніх медичних галузей. І традиційно обговорили стан доріг на Рахівщині. Не залишили поза увагою і стихію, яка вирувала у місті. Є проблема, яка склалася у своєму місті Рахівцями, наводненням щодо виділення коштів для усунення ліквідації. Ну і друге питання – там підготовка до зими, закупівля вугілля. І також виплати зарплати медикам. На сесії районні обранці одноголосно схвалили нові програми та внесли зміни до існуючих, а також внесли зміни до бюджету району. Депутати кажуть, є проблема у недофінансуванні медицини. Ми зараз для того, щоб закрити медицину в вересень місяць, ми зараз мільйон виділили на виділення на зарплату. Також на зимній період у нас не в повному обсязі закриті школи, значить на закупку вугілля мільйон. Ну і також котли там, село Ділове, село Верхнє Водяне. В ході засідання також були розглянуті програми розвитку дорожньої інфраструктури та інвестиційної привабливості на 2018-2020 роки. Звернення районної ради щодо забезпечення фінансування на ремонт доріг. Цього року з державного фонду в Рахівщині виділили 4 050 000 гривень на 14 доріг районного значення. З них майже на всі дороги вже, бо три ще в процесі розробки, виготовлені проєктно-кошторисні документації. Розповіли й про найпроблемніші ділянки доріг у Рахівському районі, які потребують ремонту в першу чергу. Це два напрямки. Перший напрямок Рахів-Богдан-Луги. По-перше, це напрямок, який веде до 6 найбільших наших вершин України. Великих вкладень потребує дорога в напрямку Великих Бічків – Водиця. Також там на сьогоднішній день з дорожнього фонду виділено 1 400 000, і сьогодні, як ви чули, Рахівська районна рада виділила ще 500 тисяч, тобто 1 900 000, і сільський голова обіцяв, що теж на сесії сільської ради буде виділено 100 тисяч, тобто 2 мільйони буде виділено на ремонт доріг в напрямку Бичків-Водиця. Також за зверненням міського голови на ліквідацію наслідків стихійного лиха, яке трапилося 17 серпня, була виділена субвенція у розмірі 300 000 гривень.